porque mi deputado de Segundos y pudo conocer una propuesta o de más que чтобы выпустили возможность аддигитации. Суть я прозвучаю «Екі-Екі», а потім «Яка була пропозиція». Після складання уповноваженої особової поліції чи інспектора транспортування акту огляду та тимчасового затримання транспортного засобу за допомогою спеціальних технічних пристроїв транспортний засіб завантажується на подвійний евакуатор та переміщується на спеціально обладнаний майданчик у шкаф стоянку, що належить з наводиться користування ДП МВС України по ресурси, або це те, що є зараз, визначений згідно рішення виконавчого комітету міської ради для цих цілей спеціально обладнаний майданчик стоянку, що знаходиться в комунальній власності. Комісія дає пропозицію до останнього істекоме фактично речення. Або визначений згідно рішення виконавчого комітету міської ради та комісії. Моєї профільної, тобто є пропозиція включити та комісії профільної щодо визначення комунального підприємства, на якому облаштувати цей майданчик для автомобілів, які будуть примусовані примусово евакуювати. Коли чи запитання, ви завершили? Ставлю на голосування, прошу.